Вітаємо вас на черговому випуску програми «Форум». В Україні пройшов перший тур голосування за кандидатів на пост глави держави. Сьогодні в програмі ми покажемо, як проходили вибори в Україні, як голосували українці у світі і в Торонто. Продовжимо показувати репортаж зі святкування 70-ліття Світової федерації українських жіночих організацій та завітаємо на діамантовий ювілей радіопрограми «Пісня України». Українці Канади голосували на виборах президента України 2019 на трьох виборчих дільницях – у Торонто, Отаві та Едмонтоні. Загалом в Канаді проголосував 1391 виборець. Програма «Форум ТВ» побувала на виборчій дільниці у Торонто і поспілкувалася з виборцями. Сьогодні 31 березня, і це є день виборів у Україні. І програма «Форум ТВ» перебуває на одній із виборчих дільниць у Генеральному консульстві міста Торонто. Було 39 кандидатів у президенти. Чи було тяжко вибрати? Ні. Ми вибрали одразу. Чи можете сказати, за кого голосували? Так, звичайного президента України. А чому саме за нього? Тому що я не бачу іншої альтернативи, перепрошую. Дуже дякую. Ви, прошу, чи можете сказати, за кого ви голосували? Можу сказати, за Петра Порошенка. Я сам з Криму. Мені здається, що для тих, хто багато втратив під час цієї війни, питання, за кого голосувати, не стоїть. Я вже тут з 8-ї ранку, так. Роблю багато зусиль на підтримку української демократії. А було 39 кандидатів у президенти. Чи було тяжко зробити вибір? Мені ні. У мене є свій кандидат, історію якого я дуже знаю, і я в нього вірю. Чи можете сказати, за кого ви голосували? Руслана Кошулинського. А чому саме за нього? Він кандидат від націоналістів. Ну, я співчуваю цьому рухові. Мені його подобається і бекграунд, і як людина, і його програма. Ну, через те й голосував. Було 39 кандидатів у президенти. Чи тяжко було зробити вибір? Особисто мені було тяжко, тому що я на початку думала, що їх буде менше, а коли я ознайомилася з списком, напередодні, звісно, і давай дізнаватися про кожного кандидата, то ну, тяжко було, все одно тяжко. Але в кінці було вже долегше, полегшенько, так що сьогодні проблем не було, в принципі, швиденько все. Так. Ви вже проголосували, чи можете сказати, за кого, чи це є секрет? Секрет. Не скажу, на жаль. Відкрилася дільниця в 8 годині ранку, і так, як мені сказали, було дуже багато людей, дуже великий був наплив, а потім йшло так, перерва, і знову багато людей. Знову дуже великий наплив був між 12 і 1 годину дня. І так постійно йде на протязі всього дня. Людей досить багато. До 8 години тут будуть волонтери, тут буде голосування, а потім буде дільниця закриватися. І ви будете рахувати голоси, так? Напевно, так, я про це не знаю. Ви вже проголосували. Було 39 кандидатів у президенти. А чи тяжко вам було вибрати? Ви знаєте, ні, з самого початку у нас було два таких, більш три навіть. От, потім ми довго навіть сьогодні в кабінці сперечалися. У нас трошки не сходилися погляди. Навпаки, хтось менший за старішого, а старіший за молодшого. Але ми потім порозумілися, да? І в наступному я пообіцяла, що буду голосувати так, як вже він запропонує. А як тебе звати? Скільки тобі рочків? Марк, мені 7 лет. Чи ти допомагав? Це бабуся твоя, так? Чи ти сьогодні їй допомагав? Так. Чи ви можете сказати, за кого ви проголосували, чи це секрет? Зеленського. За Зеленського. Хай буде молодь. А чому саме за нього? Ой, ви знаєте, були вже різні професори і всякі інші звання багато мали, і бачимо результат. Хай буде молодий. Він, наскільки я дуже багато цікавилася його справами, не тільки його шоу, але взагалі його індустрією. Це заслуговує великої уваги, поваги. І я вважаю, що ну, все-таки порядна людина. Я думаю так, якщо я така є, ну, мабуть, і такі люди ще є, порядні, гарні. Чи ви вірите в його перемогу?
Я вірю. Я сьогодні вражена, стільки молодих людей. Слухайте, я на такому підйомі додому будемо летіти. Я перепрошую, ви вже проголосували, правда? Чи можете сказати, за кого? Ні, не можу. Але чи вірите в ту людину, за яку ви проголосували? Чи вірите, що він виграє? Що вона виграє? Не думаю, ні. Але треба здійснити свій громадянський обов'язок, тому ми прийшли. Ви голосували, чи можете сказати, за кого? А треба, можу сказати, я не боюся за Порошенка. А чому? А чому? Того, що я бачу, що він, власне, найбільш такий для українців, так, доклався досить багато до того, щоб в Україні зміни були гарні. І, можливо, мій один голосок допоможе Україні тим, що допоможе звільнитися від московського іга. Ми зараз знаходимося у виборчій дільниці Генерального консульства України у Торонто. Виборча дільниця була відкрита о 8:00, члени ДВК тут були 6:30, волонтери з 7:30. За декілька хвилин до 8:00 вже виборці чекали під дільницею. І загалом атмосфера дуже доброзичлива, всі приходять з повним усвідомленням необхідності виконання свого громадянського обов'язку. Люди мають гарний піднесений настрій, ми зустрічаємо так само багато знайомих тут. Загалом дуже доброзичлива, спокійна обстановка, і я думаю, що вибори будуть проходити так, як і належить. Чи ви знаєте, скільки українців зареєструвалося на вибори саме в цій дільниці? Я точно цифру не назву, за списками там 4800-4900, я точно цифру вам не скажу. Стільки зареєстровано, люди приходять, люди заздалегідь перевіряли себе у списках, тобто дуже відповідально віднеслись виборці до виборів. Приходять, оновлюють паспорти завчасно, знаходять себе у списках і приходять з повною впевненістю, що вони проголосують. В кого виникають якісь там питання, непорозуміння, то члени ДВК дуже швидко все вирішують, теж дуже доброзичлива атмосфера, спокійна і нам подобається. У першому турі президентських виборів на цій виборчій дільниці у Торонто перемогу здобув чинний голова держави Петро Порошенко. За нього віддали голоси 432 особи. Друге місце – Анатолій Гриценко, 154 голоси. Третє – Володимир Зеленський, 122. Центральна виборча комісія України офіційно оголосила другий тур виборів, який відбудеться в неділю 21 квітня. А вже до 1 травня ЦВК повинен назвати ім'я нового президента України. Продовжуємо показувати репортаж зі святкування 70-ліття Світової федерації українських жіночих організацій. Нагородження відзнакою «Берегиня українського роду» стало урочистою кульмінацією академії. Особливо приємно було, коли нагороди, визнання і вшанування багаторічної діяльності отримували представниці жіночих українських державницьких організацій, зокрема Ліги Українок Канади. В рамках відзначення 70-ліття СФУЖу відбулося нагородження відзнаками активісток, довголітніх активісток СФУЖО і в тому числі цілого жіночого руху у Канаді. І сьогодні ми представляємо активних членкинь Ліги Українок Канади, які були нагороджені відзнаками «Берегиня українського роду». Представляємо вам, це є пані Леся Шуст, пані Аня Шепетик, Маріка Шкамбара та Христина Бідяк. Сьогодні, я думаю, ви всі мали надзвичайні емоції. Дивлячись на ці всі знімки, які були показані, на цю всю роботу СФУЖу, на цю всю роботу, яку зробила українська жінка за межами України у діаспорі, які у вас виникли емоції? Це було таке емоційне, таке гарне. Як подумати за ті часи, як довго я провела в СФУЖу і в нашій, а спеціально в нашій організації, Ліга Українок Канади, то я не знаю, як то можна все разом сказати. Так що дякую всім, що мене і наша організація представила, щоб я була тою нагородою.
Мені надзвичайно було сьогодні приємно дістати цю винагороду. Мені було надзвичайно гарно було співпрацювати з подругами з таких довгих років. Всілякі проєкти ми збирали і хотіли, щоб то воно на добро для української справи. Одним із проєктів «Сфужо» було організація показу моди «Краса заради життя». Із виручених коштів було куплені машини, які їздили по селах і могли робити аналізи, наперед досліджувати, чи мають жінки рак, чи не мають рак. І це було дуже такий цікавий і важливий проєкт. Наша праця поміж українських жіночих організацій була дуже така цікава, бо ми потягнули зі собою не тільки українок, але і жінок з інших держав світу. Так що українська жінка може бути гордою за те, що вона осягнула за той час, над чим ми працювали найбільше, що ми тягнули за це, щоб світ знав, що Україна є самостійна держава, яка має за собою велику історію, велику культуру. І я думаю, що багато і скористало з нашої праці. Від імені всіх наших попередниць, від наших основоположниць, які, пройшовши через тюрми, через буревії війни, через табори, оселившись в Канаді, заснували організацію на заклик воюючої України – об'єднання жінок Ліги визволення України. Вони чули Шевченкові «Вставайте, кайдани порвіте». В їхніх серцях були викарблені слова Симоненка «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ». В їхніх жилах плила шляхетна українська бандерівська кров. Вони передали нам і всім наступним поколінням смолоскип запалу, вірності і любові. І ми запевняємо вас всіх, що ми цей смолоскип пронесемо через роки гордо і відважно. Слава українській берегині! Слава Україні! Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Сила громади єднає покоління. Фундація «Будучність» підтримує унікальні громадські ініціативи, забезпечує майбутнє та ідентичність українців в Канаді. Фундація стоїть на сторожі української історичної правди та розповсюджує духовні цінності української спадщини. Складаючи пожертву на Фундацію «Будучність», ви посилюєте неперевершений скарб на користь наступних поколінь. Минулого тижня радіопрограма «Пісня України» відзначала свій діамантовий ювілей. Головним спонсором святкування стала BCU Financial Group – кредитова спілка «Будучність». Пропонуємо вам першу частину репортажу. Ця частина програми «Форум ТВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Радіо «Пісня України» це найстарша українська радіопрограма у Північній Америці. 31 березня у величавому українському культурному центрі Old Mill у Торонто відбувся урочистий концерт з нагоди 60-літнього ювілею радіопрограми «Пісня України». Доброго дня, шановні
радіослухачі, пісня України. Сьогодні у нас спеціальна радіопрограма, присвячена 60-літтю нашої дорогої, нашої з вами радіопрограми «Пісня України». 7 березня 1959 року «Пісня України» залунала в українських домівках Торонто та околиць. І це була величезна подія в громаді. Пане Летишко, скажіть, прошу, скільки років ви вже слухаєте радіопрограму «Пісня України»? Десь від 50-го року. Я був так само, виступав на «Пісні України». Ще Прокіп Наумчук тоді був. Це є чудова програма. Був час, коли пан Прокіп помер. Був переходовий, переломовий час дійсності, але я вважаю, що це відновилося. Пісня в Україні далі пропагується, що є дуже важливо, спеціально на чужині. Бажаю, щоб і наступних не лише 60, а 600 років існувала. Але для цього треба працювати. Я вважаю, що в нас є тепер багато молодих, талановитих виконавців, співаків і так далі. Може, немає проблеми. Я вважаю, що на майбутнє програма забезпечена. Пане Летишко, тут є виставка платівок, які були видані у діаспорі. І ви щойно нам сказали, що ви знайшли платівку «Де ви є». Скажіть нам трішки про цю платівку і чи ви тут співаєте, чи ви декламуєте? Мені потелефонував пан Дніпровий і каже, чи хочеш заспівати тенорову партію, бо там високі дуже ноти. Кажу, ну а хто ж там буде ще співати? Кажу, ну я буду співати, ви будете співати і пан Скірко. Скірко був баритоном тоді, але він ще лише починав тоді, як уже другі співали. Може, я погодився, але ми зробили кілька проб у Народному домі тоді ще на Липинка. Вивчили ті гарні пісні і слова дуже цікаві були. Багато Дніпровий і Прокіп Наумчук випустили тоді плити національні і звичайні для розваги. Я вважаю, що то був час, я б сказав, продукції Прокіпа Наумчука. Доброго вечора, шановні пані та панове! Ви слухаєте радіо «Пісню України»? Бачу, багато хто вгадав сьогодні голос, який упродовж майже 12 років ви слухали із радіоприймачів. І я щиро рада, що сьогодні ми з вами зібралися з нагоди такої чудової події – ювілею радіо «Пісня України». Я сьогодні щаслива, що праця, яку розпочало панство Наумчуків, продовжується. Їхніми послідовниками мала велику честь бути частиною цього дійства «Пісня України». І я дуже-дуже рада, що вона сьогодні продовжується в особі моєї посестри Наталки Попович. І я хочу сьогодні щиро-щиро привітати Наталку Попович, редактора і ведучу «Пісні України» із цим чудовим ювілеєм. І бажаю творчого натхнення, подальших здобутків, міцного здоров'я і всього-всього найкращого на многії і благії літа. Наталю, вітаю тебе, вітаємо «Пісню України». Дякую. Дякую. Ви слухаєте радіопрограму «Пісня України». Праві щодня. А як десь йду на Маївку, то скоро спішуся додому, щоб ще пісню України зловити, щоб почути ньюс. Скільки років ви вже слухаєте радіопрограму? Довго. Я, як довго, я в Торонті, може, 40 років.
Я дуже тішуся, що маємо таку передачу, що вона все нам каже, що діється на Україні, бо ми ще тим дуже інтересуємо нас, нам то дуже цікаво знати. Ну що, щоб довго вона ще існувала, як довго українці в Торонті будуть, бо нам треба такої передачі. Напослідок глаголю, самі не копчуйте, стрілки, луки, мушкети й шаблі рихтуйте, і дітей своїх відправляють науки, до сей ж обучайте козацької штуки. Як давно ви вже слухаєте радіопрограму «Пісня України»? Ну, то довший час, як вони почали, я ще пам'ятаю, як провадили не більше пан Прокип Номчук і пані Вікторія Номчук, ну, то Богу дякувати, що вони взяли на це цю відповідальність і провадили ту програму для нашої громади. І, ну, ви бачите, 60 років вже то тягнеться та програма, то я мушу дати признання тим, що провадять тепер, що вони це перебрали на себе, і це є для громади нашої дуже важливо, для слухачів і для вчової громади. І дай Боже їм щастя, щоб вони далі довші роки провадили для добра нашої громади і для нашого народу. Слава Україні! Я маю лялю Монреалю, моє серце моє б'є, вона до мене усмішла, коли на серці сумно я знаю, у мене ляля моя все. Посходилися мурові дужани заводові, і давай питати, хто і де дівчину мав, хто любов де мав велику, що збила з пантелику, хто і де котрій дівчині своє серце дав. Один каже, що в Львові, другий каже, у Франкові, третій каже, в Коломиї над усе. А я стою, сміхаюсь, бо я дуже добре знаю, де мене моя дівчина жде. Хочу побажати ведучій Наталці Попович та всім організаторам цієї програми продовжувати цю гарну справу, щоб українська пісня завжди жила. Як довго ви слухаєте радіопрограму «Пісня України»? З самого початку, від 59-го року. І яку з програм ви, може, найбільше запам'ятали? Є якась? Ну, пан Номчук, то мій земляк, і він дуже цікавий, ми слухали, бо то все одна була така програма. То пізніше він поширив, що зробив годину, і дуже гарно. І він був такий нейтральний чоловік, він скрізь був, так що дуже цікаво. Ну, я бажаю всього на краще, що пані
Наталії. І до неї треба допомога, треба люди, щоб жертвували, так як для пана Немчука ми зробили його багатим чоловіком. Так що я всього на краще бажаю. Ранок в небесах, наче тулипка, розпустив крило, загубив перо, а знайшли його інші сучені, залишились ми незаручені, і заплакало небо сливою, інший вже зове мене милою, не змагатися сонцю з хмарою, не судилось нам стати парою. Незалежно, чи ви плануєте купити новий дім, чи плануєте відкласти на навчання ваших дітей, або відкладаєте на безтурботну пенсію, вірна фінансова порада наблизить вас до мети. Довірте кредитовій спілці «Будучність» вам допомогти. Whether you're running your business, purchasing your first car, or starting a new family, «Будучність Credit Union» can help you reach your goals. BCU will always help you with your needs for life. Познайомимо вас з подіями, запланованими у нашій громаді. Російсько-українська війна триває вже п'ятий рік. І, на жаль, кінця її ще не видно. Російські агенти впливу в Україні намагаються взяти реванш. Боротьба триває на різних фронтах. Але ключова перемога потрібна саме на передовій, де воюють і гинуть найкращі. І самого початку збройної агресії Кремля проти України Ліга українців та Ліга Україно-Канади підтримують українських волонтерів і військовослужбовців, поранених та сім'ї загиблих, надаючи необхідну гуманітарну допомогу, що на сьогодні вже склала понад 1 200 000 доларів, особисто перевіряючи її доставку та використання за призначенням. Та звітуючи перед громадою за кожен цент зібраних фондів. Все це стає можливим завдяки збіркам коштів, які проводяться нашими волонтерами під час різноманітних громадських подій та пожертв нашої громади через Канадський фонд «Приятелі Збройних сил України» у співпраці з мережею волонтерів в Україні «Вільні люди». Перемога у цій війні обов'язково буде за нами. Допоможімо українським воїнам прискорити цю перемогу. Слава Україні! Героям слава! Підтримайте наших героїв та їхні сім'ї у цей критичний час, склавши пожертву на фонд «Приятелі Збройних сил України» вже сьогодні. Друг героя – це реабілітаційний проект Ліги українців Канади з метою зцілити невидимі рани, залишені війною українських вояків, ветеранів та цивільного населення, застосовуючи силу зв'язку між людиною і собакою. Допоможіть нам розвиватись, зробіть пожертву. Спілка української молоді в Торонто запрошує до участі в мистецьких колективах. Дитячий хор «Жайвір», духовий оркестр «Батурин», молодіжний ансамбль «Пролісок», жіночий хор «Діброва» та чоловічий хор «Прометей». Любите українську пісню та українську музику – приходьте! Мистецький керівник «Жайвору», «Проліску» та «Діброви» – Олеся Коник. Мистецький керівник «Батурину» – Іван Саміло. Мистецький керівник «Прометею» – Павло Фондера. Відвідайте нашу сторінку у Фейсбуці «Сум Ансамблі». Звертайтесь за телефоном 416-885-0697. Благодійний проєкт «Ангели-хоронителі України» підтримує всесторонню реабілітацію поранених українських вояків. Скласти пожертву можна на рахунок 69026 в кредитовій спілці «Будучність» або надіславши чек на адресу Ліги Українок Канади на вулиці Пластикс. Слухайте радіопрограму «Пісня України» – «Song of Ukraine» з понеділка до п'ятниці, 7:30 година вечора, на хвилі 13:20 AM.
або у прямому ефірі на сайті cjmr1320.ca. Гурт «Фолк Кемп» повідомляє, що продовжується рання реєстрація на літній табір «Фолк Кемп», який проходитиме від 19 до 25 серпня. Суспільна служба українців Канади «Філія Торонто» шукає кандидатів на позицію члена Ради директорів. За детальнішою інформацією телефонуйте на число, подане на екрані. Торонська генеалогічна група запрошує на наступну зустріч і відвідини із Ксенією Кебузинською центру Яцика при бібліотеці Робертс 9 квітня 7.30 вечором. Звертаємо увагу, що зустріч у вході до бібліотеки Робертс на 130 St. George Street на Розі Гарвард. Загальні річні збори Конгресу українців Канади відділ Торонто відбудуться 10 квітня в 7.30 вечора у фоє будинку УНО 145 Evans Avenue. Відзначення 40-ліття української двомовної програми у Вегревіл відбудеться 11 квітня в 5-й пополудні у школі А.Л. Хортон School. Католицький собор Святої Покрови повідомляє, що проводитимуться великопосні реколекції із отцем Ярославом Шмигликом з України. 11 квітня в 7 годині вечора, 12 квітня в 9 ранку та 7 вечора, 13 квітня в 9 ранку і 6 вечора та 14 квітня о 8, 9.30 та 11.30 ранку в соборі на 30 Leeds Street. Також відбудеться чин оздоровлення святою реліквією Христа Господнього і хусткою святого стигматика отця Піо. Наукове товариство імені Шевченка запрошує на доповідь доктора Олександра Фісуна «Політична система України після Євромайдану» 12 квітня, 7.30 вечором, Westminster Room, Old Mill, Toronto. Ліга українських католицьких жінок при парафії святих Кирила і Методія у Сан-Катринці запрошує на Великодній базар 13 квітня від 10 ранку до 1 пополудні в залі церкви на 14 Rolls Avenue. Ліга українських католицьких жінок при соборі Святого Івана в Отаві запрошує на Великодній базар 13 квітня від 11 ранку до 2 пополудні в церковній залі на Green Valley Crescent. Виставка «Вишивка в житті українців» з приватних колекцій української громади Едмонтону відбудеться 13 квітня від 11 ранку до 4 пополудні та 14 квітня від 12 до 4 пополудні в залі УНО на 98 вулиці. Концерт неділю в першій. Фундація імені Олега Ольшича в Канаді запрошує членів фундації та прихильників на річні загальні збори 13 квітня в 11 ранку в приміщенні Суспільної служби на 2445 Blair Street West. Український чоловічий хор Едмонтону запрошує на концерт українського православного хору та оркестри «Ластівка» із Саскатуну 13 квітня в 7 вечора у West End Christian Reformed Church на 149 вулиці. Ліга українських католицьких жінок при парафії святих Петра і Павла запрошує на весняний чайок 14 квітня від 11 ранку до 2 пополудні в парафіяльній залі на 1490 Markham Road. Організація Українок Канади відділ в Гамільтоні запрошує на писанкове бінго 14 квітня. Обід в 12-й, а бінго в 2-й пополудні в залі УНО на 170 Parkdale Avenue. Український канадський осередок опіки запрошує на писанкове бінго 14 квітня від 1.30 до 3.30 пополудні в приміщенні осередку на 60 Richview Road. Ювілейний концерт, присвячений Володимиру Івасюку, відбудеться 14 квітня в 3.00 пополудні в приміщенні Княжого двору при ресторані «Золотий лев» 15 Кенмотор Евеню. Союз Українок Канади відділ імені Лесі Українки запрошує на писанкове бінго 17 квітня в 7 вечором в залі Української православної церкви Святого Володимира 855 Burton Street East Hamilton. Українська православна парафія в Отаві запрошує на весняний базар 20 квітня від 10 ранку до 3 пополудні в залі церкви на 1000 Byron Avenue. Українська католицька парафія Святого Ілії запрошує на Великодній ярмарок 20 квітня від 12 до 3 пополудні в церковній залі на Heritage Road у Брамптон.
Союз Україно-Канади відділ імені княгині Ольги запрошує на передвеликодній базар і писанкове бінго. 21 квітня від 9 ранку до 3 пополудні в залі катедри Святого Володимира, 400 Bathurst Street. Отавська генеалогічна група запрошує на наступну зустріч на тему техніки збереження домашнього архіву. 23 квітня в 7:30 вечора в залі собору Святого Івана на Green Valley Crescent. У зв'язку із випуском нових книжок автора Миколи Латишка та «Тому що і дійсна любов» відбудеться дискусійна презентація цих книжок 12 квітня в 7 годині вечора в галереї «Кумф» 145 Evans Avenue. Хор «Веснівка» запрошує на великодній ярмарок 21 квітня від 9 ранку до 1 пополудні в залі церкви Святого Миколая на Queen і Bellwoods. На завершення програми прозвучить пісня на слова Івана Франка «Ой ти, дівчино, з горіха зерня» у виконанні провідного соліста Львівського національного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької Юрія Шевчука з концерту з нагоди 60-ліття «Радіопісня України». Ми ж зичимо вам гарного тижня, позитивних новин з України. І до зустрічі на форумі. Для мене скрута серце бентежить.